Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами одним із моїх улюблених рецептів приготування курочки у дуже смачному соусі. Отож, розпочинаємо готувати. Для приготування нам необхідне куряче філе, просіяне борошно, чесник, вершкове масло. Його, звичайно, можна замінити рослинною олією, але смак буде відрізнятися. Мед, соєвий соус, оцет і спеції. Я використовую сіль та перець. Спочатку нарізаємо куряче філе невеличкими шматочками. Ви, звичайно, його можете нарізати більшими або меншими кусочками, як вам більше подобається. Ось такий, наприклад, шматочок я розрізаю на дві половинки. Ось такі. І одразу відложую. Так ріжемо цілу курочку, цілу філейку. Нарізане м'ясо ми зараз будемо панірувати в борошні. Розігріваємо сковорідку та кидаємо один кусочок масла. Кожен кусочок м'яска вмочуємо в муку і будемо виложувати на сковорідку. Солимо та перчимо за смаком. Раджу багато не давати солі, тому що соєвий соус містить її достатньо. Обжарюємо курочку зі всіх сторін до золотистої шкуринки. Вогонь включаємо більше середнього. Чесник нарізаємо невеличкими кубиками, або ж можна стерти на дрібну тертку. До обсмаженої курочки додаємо другий кусочок масла. І порізаний чесник. Перемішуємо все та жаримо ще 3 хвилинки. Зменшуємо вогонь, додаємо оцет, соєвий соус, мед, все час від часу перемішуємо і тушимо до тієї пори, коли соус не загусне. Наша курочка готова. Як бачите, вона має дуже гарний, привабливий вигляд золотистого кольору. На смак вона ще краща. Тому дякую всім за перегляд. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, діліться рецептами з друзями, ставте вподобайки, коментуйте. І до нових зустрічей на моєму каналі!